Я вже не одна, ти розумієш, у всьому селові я вже не одна тут жити. Тут є дні алкоголіки, все, нормальних людей тут вже не є. Що, зеркало все увіділа? Все, ти взяла, що тут є дні алкоголіки, може не п'яниці? Яка різниця, Ваську? Ти знаєш між алкоголіком і п'яницею? Конечно, знаю. Яка? Позираєш там два дерева, но та алкоголік видить там чотири, а п'яниця на два. Ваську, а не біда, що там лише одно дерево. Короче, уроси нам передички. Ну, звісно, у цьому році урожай передичок вообще. Я навіть закладувати не буду, то ти що? Ти що, Тетя заклала 8 банок передичок. Що ти думаєш? Пукали. Три пукнуло, на. Василю, ти що язики такі маєш? Та Юля дурна, та тетя любить за серце кив. Серце, що дурна, який це сказ? Але, Веронко, позирай, який мій Василь. Позирай, який лепо. Нормально твій Василь, як усе? Три дня вдома не було, ти представляєш, три дня? Василь! Не речі! Грім був тя лусну, та десь був! Три дні, ну десь був! Я казав, я на встречі однокласників був. Та що, три дні? Ми вспоминали собі. Що ти вспоминали? Де я жив, вспоминали собі. Юля, то есть, я тобі такое прикину, знаєш, який бубли? Знаєш що? Що? Тобі мої лаби. Та ти що? А мені твої лаби, знаєш, що би було? Що би було? Ти б була красавіця, я був криволабий. Василю, що? Ти що? Ти вже з головою не дружиш? Що таке дурне лупаниш? Я з головою? Ти, да, я, ти... я тебе більше повім, ми з ним в місті спиме. Твій Боже, низький, так жарко, що то ти з того жару. Хотіла тебе але звідати. Ти їла ті булочки, що ми вчора купили? Ні, ще ні. Та що таке? Ну ти не їдь, позрай, що з моїмся Василем стало, але.